Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Олександр Пашненко та Елла Філоненко. Долучайтеся до нашої програми. Ну, а долучитись можна, звісно, як на хвилях Українського радіо Запоріжжя, так і на телеканалі Суспільне Запоріжжя, або до нашого звертайтеся ютуб-каналу Суспільне Запоріжжя, або офіційного сайту zp.suspilne.media. У Запоріжжі відбулася 9-та всеукраїнська науково-практична конференція, присвячена історії запорізького козацтва. На яких темах сфокусувалися науковці, а також які думки лунали і яких висновків дійшли? Про це ми сьогодні будемо говорити із організатором заходу, генеральним директором Національного заповідника Хортиця Максимом Остапенком. Пане Максиму, вітаємо вас у нашій студії. Отже, конференція – це вже традиційна стала. Цього року вона відбулася ще і в рамках 55-річчя святкування Національного заповідника Хортиця. Тож, насамперед, розкажіть, які питання цього року обговорювали? Ну, по-перше, дійсно, ви правильно згадали про те, що цей рік для нас певним чином ювілейний, і Хортиця як заповідник відсвяткувала 55-ту річницю, і, відповідно, дуже багато різноманітних і питань, і заходів, і інформації, яку ми до цієї дати підтягували. І, власне, ця конференція, вона була теж пов'язана з цією датою. І що хотілося б сказати, і нагадати про що. Власне, Хортицю, коли створювали як заповідник, основною ідеєю ще в 65-му році була ідея відтворення і збереження пам'ятних місць, пов'язаних з історією запорозького козацтва. І, власне, запорозьке козацтво, історія козацтва, ця героїка, ця унікальна історична така спадщина, вона має бути для Хортиці головним об'єктом увічнення. І от ці наукові дослідження, які що 2 роки ми проводимо, вони певним чином вже підсумовують ті напрацювання, які роблять наші науковці або наші колеги по історії запорозького козацтва. І, безумовно, це важливо для того, щоб, ну, по-перше, поділитися думками з колегами з інших установ, по-друге, побачити наробки наших працівників, по-третє, провести певні дискусії, тому що козацтво все ще залишається достатньо дискусійною і такою непростою темою для дослідження. І, власне, цим і ми займалися на конференції, було багато доповідей різноманітних, різнопланових. Але, як на мене, я хотів би, мабуть, сказати наперед, що для мене особисто найбільш цікавим було те, що 2-й день конференції був присвячений тематиці Хортицької Січі. Був організований нашими науковцями круглий стіл на острові Мала Хортиця Байда, який, власне, був присвячений проблемам Малої Хортиці і Хортицької Січі. Тому що це з питань історії Хортиця одне з найдискусійніших і непростих питань. То і це питання наразі воно залишається відкритим, певної концепції немає. Це одні науковці стверджують, що Хортиця, Запорізька Січ, перша була замком Вишневецького, так, 1556 рік. Інші спростовують цю думку. Що говорили дослідники під час конференції цього року? Ну, по-перше, дуже важливо, що нам вдалося зібрати, на жаль, не всі змогли приїхати, тому що зараз певні обставини через ковід, але все одно нам вдалося зібрати дуже потужну команду докторів наук, кандидатів наук, наукових співробітників, які мають, ну, серйозний рівень підготовки по цій тематиці. І нашим найшановнішим гостем був Тарас Чухліб, це доктор історичних наук, директор Інституту козацтва. І, власне, його доповідь і його думки, вони були таким червоною лінією цієї історії. І думка Чухліба як директора Інституту козацтва, як доктора історичних наук полягає в тому, що Хортиця є одною з основних козацьких твердинь, особливо на ранньому етапі існування козацтва, це 16 до початку 17 століття. І замок Вишневецький, безумовно, це яскравий епізод цієї історії, але не єдиний. І ми вивчали, знайомилися з різними документами, з різними думками, з різними фактами, які на сьогоднішній день з'являються. Я хотів би сказати, що зараз
через інтернет. Історична наука, вона переживає такий дивний період насправді, тому що то можна знайти дуже безліч. часто неочікувано в різних країнах, в різних джерелах з'являються якісь речі, які не уявляли історики там 50-100 років назад. Тому що зараз через інтернет відцифровується велика кількість архівних матеріалів, картографічних матеріалів. Ті речі, які раніше не привертали увагу дослідників, вони зараз з'являються в мережі абсолютно невимушена і неочікувана, і змінюються цілі концепції. От практично таке сталося по Хортиці, тому що власне пан Тарас, як доктор історичних наук, він декілька місяців назад звернув нашу увагу на один потужний документ. Це в 1600 році в Кракові було опубліковано поетичну поему про війну козацького ватажка Косинського і Острозьких, князів Острозьких. Це був такий драматичний період, і князі Острозькі після завершення цієї війни замовили таку поему, яка висвітлювала якраз події кінця 16 століття, цієї одної з перших козацьких повстань проти польських магнатів. І в цій поемі згадується Хортиця, причому згадується як основний базовий табір, місце перебування козаків, звідки вони роблять свої експедиції проти турецького флоту, проти татарських фортець. І, власне, з Хортиці починалося повстання Косинського. Якщо вірити Семену Пикаліду, автору цих строк, який, власне, був учасником цієї війни. І вже в 1600 році згадується Хортиця, фактично, як Січ. Тобто там не стоїть Хортиця як Січ, але я хотів би просто процитувати. Називається главаця в цій поемі, називається «Острів на Борисфені, де переховуються незовці». Незовці – це всім відомо, це один синонімів назви запорозьких козаків. І така поема, це вже українською перекладено, це надихнуло і Хортицю, вірну захисницю люду всякого, що по морям навкруги роз'їжджає на суднах, нищить ворожі він скрізь кораблі на Ексинському понті та несподіваним нападом скитською руйнує фортеці. Зовсім цей люд не боїться на суднах іти проти флоту, зараз не хоче сидіти при звичайних заняттях і війська. Тисяч аж п'ять посилає, щоб спокій порушити може навіть великих магнатів і вигнати їх із власних палаців. 1600 рік, Семен Пикаліт про війну Острозьких опубліковано вже в Кракові в 600 році, тобто писалося воно ще раніше. І Хортиця згадується як потужна база саме низовців, тобто запорозьких козаків. Тобто, крім Вишневецького, можна вже свідчити, що наприкінці 16 століття Хортиця все одно була потужною твердинею, потужним, як тоді писали, острогом. І звідси козаки і робили походи проти турків і татар, і, відповідно, прикладом оця поема є, що вони робили експедиції проти панської Польщі, коли вже почалися сутички між козацькими і магнатськими інтересами в Україні. Чи багато таких фактів? Ви знаєте, для цієї конференції, цього круглого столу ми зібрали ці факти. Я хотів би трошки відійти буквально на 2 секунди від цих фактів, але сказати, що ми минулого року ми видали таку дуже цікаву, дуже гарну книжку. Автор її В'ячеслав Сарочів, наш науковий співробітник і наш колега. Ви ще, будь ласка, покажіть нашим глядачам. Який підсумував всі історичні першоджерела. І називається «Хортиця в письмових джерелах, свідченнях від Константина Багрянародного до Миколи Гоголя». І оця книга, вона, власне, зібрала ті відомі на сьогоднішній день саме цитати, повністю, як вони виписані в оригіналі, і дається їх інтерпретація. Але вже після виходу в 19-му році цієї книги вже з'явилося декілька дуже цікавих фактів, які в цю книгу не увійшли. І все каже про те, що Хортиця, щонайменше протягом 17-го, початку 16-го століття, була одним з головних опорних пунктів козаків. І про це прямо пише ще один з перших, власне, тих людей, хто називає Хортицьку Січ, власне, одним із таких от потужних об'єктів. Це ще в 1700-х роках князь, військовий інженер Семен Мишецький, він жив, власне, на Запорозькій Січі. І, опитувавши запорожців, написав дуже багато про них споменів, які були опубліковані пізніше. І от він пише, що
Напроти цих трьох річок Хортиці в річці Дніпро є великий острів, який зветься Хортиць, на якому іздревле бувала Запорозька Січ. Тобто Семен Мишецький, князь, військовий, військовий інженер, тобто людина дуже потужна і по рівню освіти, і по тому, що це не, ну, якийсь там, вибачте, ну, людина, яка без освіти, яка просто може балакати що завгодно. Він як князь, він перебував на Січі і записав отакі спомини з уст, власне, запорожців. І залишив ці свідчення. І ці свідчення пізніше дуже багато істориків ну, ставили під сумнів через те, що, власне, перша згадка назви Запорозька Січ, вона з'являється вже в кінці 17 століття. І кажуть, ну, можливо, це не зовсім Січ, чи це було прото-Січ, чи це замок Вишневецький взагалі Січу не був. Але ось ми бачимо перша згадка. От таких от подібних згадок, от ми до десятка прямих згадок про Хортицьку Січ, чи про речі, які пов'язані з козацьким облаштуванням на Хортиці, дуже потужним. І це нас примусило, власне, новими очима переглянути взагалі всю цю історію. Історію ранніх Січей, історію Січі на Хортиці, і повернутися до того, що давайте згадувати, що Хортиця – це козацька твердиня, це місце, яке було найбільш захищене природою. Є, існує така концепція, така думка про те, що сама назва Хортиця – це перероблена назва Хвортеця, Фортеця, Хортеця, Фортеця. Це Дмитро Донцов навіть про це написав і каже, що, можливо, це було таке сприйняття, тому що природою Хортиця захищена краще, ніж будь-який архітектор чи будь-який фортифікаційний там інженер міг би зробити от подібні укріплення. І коли козаки прибували на Хортицю, вони знаходилися в повністю убезпеченій території. І про це прямо пише, до речі, теж нещодавно опублікований дуже цікавий історик 18 століття. Це Іоганн Христіан фон Енгель. Він пов'язує Хортицю. Причому, якщо я казав про, ну, казав про Косинського, це кінець 16 століття. І ми згадали вже Вишневецького, це, як ви сказали, 1556 рік. То у Енгеля є згадка дуже цікава. Він описує події Остафія Дашковича. Це десь 1511-1520 роки. І Енгель, німецький історик, який працював в архівах, він залишає таку цікаву інформацію. Усі автори єдині в тому, що зображують цього Остафія Дашкевича як людину дивовижно діяльну, хоробру і прекрасно обізнану у всякого роду воєнних хитрощах. Він усіх тих розпорошених по островах розбишах, які під захистом тих болотистих, порослих чагарником, очеретом та скелясті береги недоступних пустищ, досі поодиноці, як могли чинили татарам перепону, об'єднав, поділив на полки і роти, встановив офіцерів і унтер-офіцерів, ну і так далі, довга цитата, замість їхнього дотеперішнього безладного озброєння наділив вогнепальними рушницями та мечами і визначив острів Хортицю місцем збору, щоб перекрити татарам тамтешню найкращу переправу. Тобто мова йде про те, що 1511 рік, умовно ми так прив'язуємося до цієї дати, Хортиця вже визначена як власне Запорозька Січ. Вже були козацькі поселення. Так. Потім замок Вишневецького, потім те, що було згадано Пакалідом, кінець 16 століття, це Косинський, який Хортицю головне пристанище низовців. Тобто ми маємо фактично на сьогоднішній день абсолютно унікальну ситуацію, коли на підставі письмових джерел, причому письмових джерел саме козацького часу, можна стверджувати, що протягом всього 16 століття Хортиця неодноразово була центром козаків. І про це Мишецький, який я згадав, я хотів би знову таки зробити наголос. Дивіться, напроти цих трьох річок Хортиць на острові Дніпро є великий острів, який зветься Хортиця, на якому іздрівлі бивала Запорозька Січ. Тобто мова йде про те, що вона була неодноразова.
І от ті вам три свідчення, які я тільки що навів, вони прямо про це кажуть. Причому кажуть, свідчення надруковані в 600 році, да? Або написані Енгелем в 18 столітті, але на підставі архівних документів, європейських архівів, з якими він працював. Тобто це був німецький дуже потужний дослідник, який не придумував нічого для увічнення Запорозького козацтва. Він писав ті факти, які він знайшов в архівах. Пане Максиме, якщо так дуже багато археографічних джерел, чому тоді виникає дискусії? Тому що існує на сьогоднішній день дуже стала і підкріплена багатьма сучасними істориками думка про те, що, власне, запорозькими січами можна називати три чи навіть дві січі. Тобто класичні січі, так звані, Чортомлицьку і Нову Січ. Всі інші січі, вони там мали якісь не зовсім зрозумілі явища, деякі з них січами навіть і не називалися. І тому давайте вважати, що запорозьких січей було дві, вони знаходилися в районі сучасного міста Нікополь, все інше ми не вважаємо січами, козацькими твердинями і так далі. Але якщо, знову-таки, повернутися до того, що я попередньо сказав, то прямо виходить, що всі ці думки, вони суперечать історії. І я вам скажу, що зараз ми знаходимося, ну я не хочу зглазити, але напередодні такого ще більш цікавого відкриття, але почекаємо інформацію з польських архівів. Щось знайшли? Так, є ще свідчення, які, ну просто якщо це правда, якщо вони підтвердяться документами, це фантастичні свідчення щодо саме Хортицької Січі. Будемо стежити. Так. Щодо козацьких поселень у 16 сторіччі, у нас теж є коментар одного із учасників конференції, історика В'ячеслава Саревича, який теж вважає, що козацькі поселення як тимчасові існували на Хортиці здавна, навіть раніше опорного пункту Вишневецького. От про це він розповів нашим колегам телевізійникам. Давайте послухаємо його пряму мову. Це був процес. І процес почався тут, в 16 столітті, в 20-х приблизно, за моїми підрахунками, в 30-х роках 16 століття, коли козацький ватажок, він офіційна особа, староста Черкаський Канівський Остафій Дашкевич обрав Хортицю місцем збору козаків. Всі січі були місцем збору. Козаки там не мешкали цілорічно. Там перебувало кілька сот, може кілька тисяч людей, у залежності від ситуації. А взагалі-то вони збиралися. Теплий період, коли починалася активна фаза військових дій, це був табір військовий. Тобто питання її локалізації, саме де вона на Хортиці була, це окреме питання. Але це Хортицька Січ, вона існувала, вона не була такою, як Чортомлицька Січ чи Нова Січ. Це була давня Січ, це був перший етап. Козацтво 16 століття – це промисловці, уходники, сезонні уходники, в житті і в діяльності яких важлива була мілітарна складова, коли ситуація все більше загострювалась на південних кордонах. Це були мілітаризовані промисловці, рибалки, мілітаризовані, саме мілітаризовані. Вони були і воїнами, і вони залучали додаткові загони для охорони своїх промислів. Але козацтво 17 століття, фактично, це вже було дещо інше явище, соціальне явище. Це був соціальний стан, фактично, це була, ну, прошарок, соціальний стан в суспільстві. Тобто відбулася певна еволюція. Так само відбулася певна еволюція, реальна еволюція козацьких осередків, січей, які були центрами організації цього козацтва. І Хортицька Січ, яка була орієнтовна, навіть можна виділити два етапи, пов'язані з Дашкевичем в 20-30-х роках 16 століття і з Вишневецьким в 50-х роках 16 століття. Це було одне, це були початкові, це було давні Січ. І, до речі, козаки самі згадували, на Хортиці здавна була Січ. Тобто це ранній етап. Вся історія Запорозької Січі починається з Хортиці, де виникла найдавніші Січі в 16 столітті. Це був коментар історика В'ячеслава Саровича щодо козацьких поселень у 16 сторіччі. Пане Максиму, це все, що ви вище сказали, підтверджує теж ваші слова. Скажіть, будь ласка, а щодо взагалі січей на острові Хортиця? Бо немає жодного ж теж підтвердження, що, власне, Січ була на Хортиці. Що говорили науковці про це і взагалі чи говорили про це під час конференції? Звісно, це питання дуже важливе. І важливо воно в контексті того, що кожне історичне свідчення бажано, щоб було підтверджено пам'ятками археології. І над цим зараз дуже активно працюють наші археологи. Я прям от кожний польовий сезон у нас починається з того, я кажу, що мені потрібен культурний шар 16 століття. Але тут є декілька нюансів.
Зрозуміло. От, наприклад, візьмемо, дивіться, історія з Олександрівською фортецею, яка нещодавно пролунала, було знайдено залишки Олександрівської фортеці. Здавалося б, всі знають, що вона була побудована. Там три різних проєкти будувалися в різні роки, їх там щось починали, щось закидали. Але до сьогоднішнього дня археологічних свідчень Олександрівської фортеці практично не було в місті Запоріжжя. І тільки ось цьогорічна експедиція археологів знайшла нарешті ділянку рва, який залишився випадково після багатьох перебудов на території сам сучасної старої частини міста Запоріжжя, ділянки рову 18 століття, який дійсно можна сказати, ось вона, Олександрівська фортеця, вона є. Тобто, здавалося б, це Олександрівська фортеця, яка була вже в кінці 18 століття, ну, буквально там 250 років назад. Що казати про 16 століття? Що це було взагалі, що це була за епоха? Що це був за період формування козацтва? Як тільки що проговорив В'ячеслав Дмитрович, історія раннього козацтва – це період такого ще не дуже організовано об'єднання козаків з різних земель, які уходницьким способом приходили або сюди на низ і займалися добичою там пушнини, чи рибальством, чи ще якимись промислами, або так званий козацький хліб. Тобто походи, військові походи проти турецького флоту. Тобто цим невеличкими човнами, чайками проти величезного турецького флоту, москітний флот козаків вирушав з понизя Дніпра, тут будувався, тут формувався і потім рушив походами на Чорне море. І от цей період, якраз 16 століття, він фізично не міг залишити дуже потужного культурного шару. Тобто це було місце, як написано Енгеля, місце збору. Тобто Січ в 16 столітті – це не було тим, що уявляє зараз кожен українець Січ. Це церква навколо 38 корінів. Ну, те, що ми бачимо на острові Хортиці, культурний саме так. Тобто на ранньому етапі дуже ймовірно, що це був дуже короткочасний період, коли сюди заходило військо, коли сюди прибували ресурси всі необхідні. Вони тут формувалися, вони тут об'єднувалися. І потім, в залежності від стратегічних чи тактичних задач, вони вже розходилися в тих напрямках, куди військо прямувало. Чи на татар, чи на турок, чи займатися промислами. Тобто цей період треба вивчити, зрозуміти взагалі, як могла існувати Січ на ранньому етапі козацтва. Тобто не шукати Січ в тому вигляді, в якому ми собі уявляємо по тому, по тих документах 18 століття. Уявіть собі, я всім пояснюю. Що таке Січ в 16 столітті? Це одне могло бути. В 18 столітті, через 300 років існування, це могло бути абсолютно... От порівняйте, наприклад, місто Олександрів в 1806 році і місто Запоріжжя в 2006, через 200 років. Це настільки діаметрально різні явища. В 806 році тільки назву сказали «місто». Насправді стояло дві хати, вибачте, в три ряда. Одна церква дерев'яна ледь стояла і якийсь напівзакинута фортеця. Все, що було місто Олександрівське, але воно вже було містом. І місто Запоріжжя 2006 року – це абсолютно інша структура. Але і те фактично одне і те ж саме явище. Тому Січ протягом тривалого періоду існування козацтва, вона еволюціонувала. І ми зараз кажемо про найбільш ранній, найбільш такий первинний етап формування цієї Запорозької Січі. І я хотів би тут на підтвердження своїх слів навести надзвичайно унікальне джерело. Це етнографічне джерело, козацька дума, розмова Дніпра з Дунаєм. Вона, на думку філологів, вона датується 16 століттям. Тобто одна з найдавніших дум зафіксована. Вона зафіксована в кінці 18 століття, але ця козацька дума, власне, написана самими запорожцями. І швидше за все, якщо аналізувати текст, вона писалася тією людиною, яка приймала участь в військовому поході. Пане Максиме, у нас 30 секунд. Тут дуже цікаві слова. До річки Хортиці прибували, велику переправу собі мали, до стародавньої Січі поспішали. У стародавній Січі очеретою сідали, срібло, злато турецьке на твоїй часті поювали. Тобто козацька дума називає Хортицьку Січ не просто Січу, а стародавньою Січю. Це прото-Січ, яка в свідомості козацтва було місцем організації цього січового товариства, яке пізніше стало відоме по тим пам'яткам Нової Січі, Чортомлицької Січі і так далі. Ну що ж, на цьому будемо завершувати. Будемо з нетерпінням чекати фактів з Польщі.
власне, з тих польських архівів, що ви там знайшли. Так. Перевіряйте і обов'язково ще завітайте до нас в студію. А на цьому будемо завершувати програму «Між нами». Сьогодні ми говорили із генеральним директором Національного заповіднику Хортиця Максимом Остапенком про раннє козацтво, про Хортицьку Січ, а також про нові дослідження. В студії працювали Олександр Паштенко і Елла Філоненко. Почуємося і побачимось на Суспільному. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».